Дитина інвалід, багатодітна сім'я. Тато в АТО, за що воював? З дитини требують гроші. Дитина учиться. Коли перевозять цього? Автобус, коли везе, треба й гроші, шофер. Село, села. Вона ж учиться, вона не робить, не пенсіонерка по старості. Вона інвалід дитинства. Орися Гаврилюк зі сльозами на очах розповідає, що її онучку у громадському транспорті змушують платити за проїзд. Обурюється жінка, оскільки 15-річна Яна з багатодітної сім'ї. Загалом в родині семеро дітей. А ще дівчинка геть не чує, на доказ показують посвідчення дитини-інваліда. Скажеться, не зважають водії на те, що її батько – учасник АТО. Та бабуся дівчинки запевняє, такого не було. Каже, раніше вони мали змогу придбати пільговий квиток. Якщо не брав з Чернівців, то йшли в касу і платили рубля 65 за услуги. І давали білети, і везли дитину. 16 лютого почалися проблеми. Цього року. І сказав водій мені, що принесіть мені справку. Такі справок не дають, тому що закон не цього. Не відміняв. Ми йдемо, аби переконатись, що і справді це так. Костянці. Все відмінили, нема нічого. А що пільги не відмінили? Що? Пільги не відмінили. Ви знаєте, до диспетчера, спитайте, будь ласка. Тож ми йдемо до диспетчера. За це повинна бути оплата. Держава обіцяє льготи, але не дає. Закон же не відміняли. Ви розумієте, що закон прийнятий, а є гроші на це? Вони перевели все на місцеву владу. У бюджеті таких грошей немає. Диспетчер автостанції каже, такі зміни відбулись цьогоріч. 2016 року були збори підприємців, і держава на протязі 2016 року перестала оплачувати пільговий проїзд. Оплачують тільки, провозять тільки учасників АТО. Те, що з дитини-інваліда вимагають гроші за проїзд, не заперечували і водії. Пасажирів мало є. Коли є багато пасажирів, мені можуть їхати. Як мало є, це що я буду брати? Відки. 15-річна Яна, яка геть не чує, має право на пільговий приїзд. В цьому переконані її родичі. І аби таки вибороти права дівчинки з багатодітної сім'ї, звертаються до чиновників. Прощалися в собі зі нам сказали, що закон не відміняли, нічого. Також родичі дитини-інваліда запевняють, що звернулись до відділу роботи зі зверненнями громадян Чернівецької облдержадміністрації. В цілому, по закону України про звернення громадян, термін дається 30 днів. У разі необхідності опрацювання великої кількості матеріалів, то може бути до 45. Але питання, з яким звернулася Гаврилюк Орися, бабуся дитини-інвалід, воно не має причин затягуватись. Тому, я думаю, до 30 днів воно буде розглянуто і вжиті заходи. Тож чернівецький репортер слідкуватиме, чи справдяться обіцянки чиновників. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.